Мої вітання! В студії Олександра Литинська. Рибалки знають, що риба перестає клювати десь за добу перед негодою. А про ймовірність справдження прикмети найближчої доби у четвер 8 червня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, у західних областях малохмарно, часом за прогнозами нетривалі дощі. Термічні показники цієї ночі триматимуться в межах 12-13 градусів. У денні години буде плюс 20-22. У північній частині показники на термометрах трохи вищі. Вночі 13-16 тепла та від 21 до 28 градусів завбачають синоптики в день. Загалом тут хмарно з проясненнями, мають пройти помірні дощі. Слабка хмарність на сході повинна відзначитися невеликими опадами. Нічна температура повітря близько 15 тепла. Протягом дня ртутні стовпчики триматимуться в межах 30-31. 16-17 градусів вночі та від 25 до 30 з плюсом в день прогнозується на півдні країни. Малохмарна погода на Одещині та Миколаївщині відзначиться помірними дощами. Найближча доба в Криму обіцяє бути малохмарною та здебільшого сухою. Температура на півострові становитиме плюс 17 у нічну пору та плюс 25-27 у день. Хмарність із проясненнями передбачається над центром країни, часом задощить. Уночі тут близько 16 градусів і від 25 до 30 поділок фіксуватимуть ртутні стовпчики в денний час. Будинок номер 164 на вулиці Кирилівській у Києві пов'язаний із прізвищем родини Грушевських. Це колишнє училище імені Сергія Федоровича Грушевського, зведене 1911 року. Авторами проєкту були архітектори Едуард Братман та Василь Кричевський. Замовляв будівництво майбутній голова Центральної ради професор Михайло Грушевський, щоб виконати останню волю батька, оскільки Сергій Федорович перед смертю заповів гроші на спорудження в Києві навчального закладу. Одразу після завершення будівельних робіт ця триповерхова споруда у стилі українського бароко різко вирізнялася на тлі одноповерхових сільських хат та міщанських будиночків. У наш час споруду займає Академія муніципального управління. А далі про погоду. Тож знову хмаритиметься з проясненнями над Київщиною та столицею. Очікуються помірні дощі, а місцями і зливи. Ртутні стовпчики триматимуться біля 15-градусної позначки вночі. У денні години температура повітря становитиме плюс 20-22. Вітер північно-західний – 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!